В ніч з неділі на понеділок в стінах Свято-Ілінського храму невідомі скоїли злочин. Зловмисники діяли зухвало, підставивши до стін храму дерев'яну колоду. Вони пошкодили вікно, через яке й проникли всередину. Поцупили цінні ікони хрест-настоятеля, обікрали церковну лавку, з якої винесли золоті та срібні вироби, а також не оминули кошти прихожан. Важко уявити, наскільки аморальні ці нелюди, для яких немає жодних святих речей. Ікони були викрадені прямо з алтарю, який фактично є серцем храму. Ми зустрілися з настоятелем, протоієреєм Іоанном, щодо коментарів з даного випадку. На жаль, сьогодні вночі зловмисники проникли в храм, розбивши вікно при творі нашого храму Свято-Ілінського, і викрали найперше наші святині, тому що все інше, звичайно, жаль, але це такі речі, які можна набути, як то кажуть. Ось святині, зокрема, ікони, які були викладені з алтаря цього храму, з нашого храму. Звичайно, це велика прикрість і велика біда для нас і скорбота, тому ми сьогодні знаходимося в такому трошки складному стані душі. Сподіваємося, що Господь своєї милості нас не залишить. Найперше жаль цих людей, які це зробили, тому що це не тільки те, що не відують, що творять. Ми знаємо, що Бог поругаєм не буває, і Господь всім нам віддай за все те, що ми робили, і добре, і погане. От, і тому найперше хотілося б просити Бога, щоб Господь не наказував цих людей, нехай їм розумить, але не наказує. І дай Бог, щоб Господь їх розумів таким чином, щоб вони все-таки святині повернули в храм, щоб ці святині залишилися тут для того, щоб люди могли, приходячи, просити через ці святині у Бога милості, і тим самим прославляючи Бога, отримуючи ці милості, бачити промисел Божий на нас. Звичайно, що для нас це також якась особлива така подія, яка нам говорить про те, що ми також маємо задуматися і про своє життя, тому що так сталося сьогодні, особливий день, сьогодні ікона Божої Матері Знамення. І, напевно, Пресвята Богородиця таким чином і нам також щось знаменує, тобто щось показує. І для нас це також таке напоумлення від Бога, від Божої Матері. Ми просимо Божої Матері пробачення за те, що видно, напевно, ми так грішимо, що, на жаль, аж так через такі речі нам приходиться вразумлятися. Ще раз сподіваємося, що Господь все-таки нас не залишить, і Божа Мати, і дарує нам свою милість, і все-таки і святині ми наші на місці побачимо, і будемо разом прославляти Бога і Божу Матір, дякуючи за ті милості, які вони нам кожного дня всилають. Якось так це вже навіть, на жаль, традиційно, тому що напередодні, якщо ви пам'ятаєте, напередодні першої служби в цьому святому храмі, це також було напередодні особливого почитання ліквідаторів аварії на ЧАЕС. З малого храму, нашого храмового комплексу, храму архістратига Божої Міхаїла, були викрадені прикраси, якими прикрашали чудотворну ікону Божої Матері Всецариці. Ми щиро молилися, просили Бога милості, і ви знаєте, напевно, ми про це також розказували, доводили до відома людей, що майже всі ці речі повернули, тобто підкинули нам тоді ще під мій будинок, і всі ці речі повернулися, слава Богу, нашого храму. Тому ми щиро сподіваємося, що і на цей раз, якщо Богу буде це завгодно, якщо Господь управить так, щоб так сталося, то сподіваємося, що святині повернуться, і ми, звичайно, будемо дякувати Богу і просити тих святих, які будуть зображені на тих іконах, щоб Господь їхніми молитвами, тому що за їх предстательство, їх молитв, Господь нас помилував, управив наше життя во благе, особливо в теперішній час, коли так в нашій країні, на жаль, нелегко. На наш погляд, з урахуванням того, що крадіжки храму увійшли в традицію, слід посилити охорону, а також створити систему відеоспостереження храму. Звичайно, потрібна охорона, звичайно, потрібно, щоб постояла серйозна сигналізація, звичайно, щоб була система відеоспостереження. Але ще раз підкреслюю, для цього потрібні кошти. На даний момент парафії, на жаль, таких коштів немає, тому
У нас є сторож, який там якийсь період часу обходить храм, дивиться, от так сталося і оцей раз. Тобто, наприклад, там десь в першій годині ночі там, чи півдругої, коли він обходив храм, наш сторож, ще нічого не було. Все було спокійно, все було добре, слава Богу. Коли він почав обходити храм десь там в районі 3-4 години ранку, на жаль, ця крадіжка вже відбулася, і він побачив, зателефонував і мені, і на нашим трудникам, от, і поліції, і приїхала поліція. Ну, але вже, напевно, час той дорогоцінний час був втрачений, тому така ситуація, звичайно, потрібна. Звичайно, на жаль, відбуваються такі речі в нашому житті, що тепер посилювати охорону, на жаль, потрібно всюди, ну і найперше, напевно, в тих місцях, які є святинями, тому що є такі люди, які, напевно, не розуміють, що все-таки найперше – це святині. Вони відносяться до тих речей, як до чогось такого, що можна або продати, або, я не знаю, ще щось зробити. Але не розуміють, що це великий гріх. І ми з досвіду знаємо, і з досвіду церковного життя, і з досвіду людей, які, на жаль, в своєму житті також пережили гріх, от, що ще не було, ще ніколи такого не було, щоб Господь не врозумив, я боюся цього слова казати, наказав тих людей, які звершили такі речі. Ми пам'ятаємо про тих людей, які там на початку 20-го століття ламали храми, чи знищували святині. Ми знаємо, що відбувалося з ними, і не тільки з ними. Це також треба пам'ятати і говорити, тому що, так, знаєте, і діти, і онуки, і деколи несли отой тягар батьківського гріха. І дуже хотілося, щоб цього не відбулося, в тому числі з цими людьми, які так себе повели. Звичайно, я ще раз кажу, що нам звичайно, це дуже болить. Але в той же час ми прекрасно розуміємо, і сьогодні молилися, сьогодні на службу в храмі, молилися, просили у Бога, щоб Господь все-таки не наказував цих людей, щоб їх він розумів, щоб вони могли повернути святині на те місце, на якому вони знаходилися. Але все-таки, щоб Господь їх не наказував, тому що нема нічого більш страшного, як у письмі написано, ніж впасти в руки Бога живого. Тому сподіваємося на мірість Божу, сподіваємося, що Господь нас не залишить, після та Богородиці нас не залишить. От. А цей урок, який нам Бог через таку скорботну ситуацію дав, от, ми все-таки сприймаємо зі смиренням і просимо Бога милості. Тому що найперше, це для нас знак того, що, напевно, в нашому житті щось не так, і треба своє життя міняти для того, щоб такі речі більше в нашому житті не відбувалися. Якщо ви маєте якусь інформацію про даний злочин, прохання звертатися до храму чи поліції та допомогти розшукати святиню.